Чергове судове засідання стосовно побиття атовця Артуром Сороченком. Проте вже без чорнил, сечі та газових балончиків. А все тому, що сам Артур не з'явився у суді. Натомість, за словами адвоката, він перебуває на медичному обстеженні в Житомирській області. Захисник Сороченка коментувати ситуацію відмовився. Відповідає одним реченням. Я дію відповідно до закону про адвокатуру і адвокатську діяльність. На відміну від кривдника, на це судове засідання з'явився потерпілий. Нагадаємо, сутичка трапилася влітку. Блогер Артур Сороченко з кулаками накинувся на учасника АТО через каблучку у вигляді тризуба. Ми з друзями тоді були в Луганській області з батальйоном «Золоті ворота». Ми бачили таких людей, як він, і примірно знаємо, що і чим воно може кінчатися, якщо таких людей залишати, як то кажуть, без уваги. Його повинні покарати згідно закону.